Доброго дня, друзі! З вами Тетяна Пирогова. Я солістка Національного українського народного хору імені Григорія Верьовки. Виросла я в великій співучій родині, де завжди цінувалися українські народні традиції та звичаї, де любили українську народну пісню і завжди її співали. Вже більш як 20 років я професійно займаюся вокальною справою, а також вивчаю пісенну культуру свого рідного краю і всієї України. І також навчаю нашу творчу молодь. Щиро запрошую вас долучитися до нашого мистецького дослідження фольклорного автентичного матеріалу вашого міста, села, які, наприклад, пісні співалися в вашій родині, які традиції побутують у вашому регіоні. Поємеснява!